З Вінниці до Дніпра сьогодні маємо можливість поспілкуватися з військовослужбовцем, волонтером, автором та виконавцем власних пісень Олександром Клєцом. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нас. Доброго пане дня, Олександре, як доїхали? Розкажіть. Ну, дорога важка, половина дороги туман, половина дощ, половина там якесь царисне село, там зовсім нема. Там таке відчуття, що війна там почалася в 17-му році, ще за царя і не закінчилась. Але доїхав, слава Богу, і то добре в наш час. Сьогодні будуть концерти і люди чекають так на вас, на ваші виступи. Де плануєте бути? Ну, в військових госпіталях виступати, в лікарні, так. Да. Ну, там мені дівчата скажуть, де я, мене як поставили, співаю, я співаю. Які пісні співаєте? Ну, сьогодні буде співати, я буду співати «Ікар», «Дерева», 4-5-0, звісно, і «Не відступай». Оця пісня 4-5-0 стала дуже популярною, відомою і дуже її люблять. Це вийшло, що ви написали цю пісню через якесь особливе бачення цієї ситуації? Чи це просто псі випадково, такі у вас? Ну, ні, ну, кожна пісня йде через якусь бачення своєї ситуації. Ну, ця вийшла випадково зовсім. У мене в 16-му році друг розвідчик написав «Бажаю нашим 4-5-0». Я їм бігом позвонив, спитав, що це значить. Досі багато не знає, що 4-5-0 означає 4 сторони світу, обстановка на 5 трат 0. Все дуже просто розшифровується на самом ділі. Та все буде. Все бомба, да, ок, да. От. І я щось йому позвонив і спитав, що це значить, що за абревіатура, бо коли я служив, такого не було. Він мені все подробно розповів. І Богу дякувати, я сів за 5 хвилин, написав 7 куплетів. Ну, не за 5, за 10. Ну, вона була спочатку російською мовою, потім ми з друзями, Сергій Бойко з Дніпра відомий, автор і виконавець, дуже грамотний і дуже потужний бард. І Сергій Кононенко з 30-ї бригади, професор позивний. Ну, він дійсно професор, він в мені викладає. Ну, зараз не викладає, на жаль, через вторгнення він теж захищає батьківщину. І вони мені допомогли, ми переклали її. Задача була перекласти не гірше. У нас навіть, я думаю, що вийшло навіть краще. Пане Олександре, може ви зараз заспіваєте нам одну з ваших пісень? А, одну з... Яку? Можна, яку захочете? Мені щось подобається. Останнім часом пісні не про війну, але про дерева мені теж подобається. Бачиш, падає зірка, наче крапля остання, часом буває гірким відповідь на питання. Знаю, що буде світло, день і весна навколо хвилі, що стали вітром час, що не спить ніколи. Дерева не помічають, що ми коло них живемо. Дерева про нас не знають, тому що живуть окремо. Дерева сонце шукають, тримають небо гілками, вони до весни засинають, рахуючи дні роками. В небі на хмарах сумно, зверху не видно очі, люди завжди бездумно сни віддають щоночі. В кожній дорозі зустріч, в кожній прощальне слово, ранок здається мудрим, мабуть, не випадково. Дерева не помічають, що ми коло них живемо. Дерева про нас не знають, тому що живуть окремо. Дерева сонце шукають, тримають небо гілками, вони до весни засинають, рахуючи дні роками. Ти готовий сьогодні жити, я готовий був вчора померти, але що нам обом робити, якщо пам'ять не можна стерти? Заховати чужі образи, за росою підуть світанки. Береги не бувають разом, ми залишимось до останку. Дерева не помічають, що ми коло них живемо.
Дерева про нас не знають, тому що живуть окремо. Дерева сонце шукають, тримають небо гілками, вони до весни засинають, рахуючи дні роками. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Справді, знаєте, так би слухала б вас весь ефір, але хочеться ще про вас більше дізнатися. Ви військовослужбовець так. З 14-го року. Ні, чи ще раніше? Ні. Чи от зараз? Насправді, я волонтерив, я займався своїми справами і по мірі можливості їздив на фронт десь порядка 8 років підряд з центром МПЗ, спілкувався і співробітничав. Дав більше 500 концертів по лінії фронту, не порозмежував, ну прямо на нулях. Ми їздили, ми не шукали десь тили, ми по самим ВОПам, РОПам, де тільки могли, самі ці залазили, саме де не треба. Ну вас же чекали, так? Чекали, так, да, звісно, ми тільки по договоренності їздили з Дімою Поворотнім, цим вашим моїм другом дуже гарним, з багатьма волонтерами з Дніпра, я знайомий і близько дружу. І ми везли волонтерку, і виступали, і Слово Боже, як капілани, і займався тим. А так як, ну, я служив раніше, десь 12,5 років у мене вислуги було, я і пожежній охороні служив, і в армії, і по контракту, і так, але в армію мене не брали. Чому? Ну, сказали, що вже старий, іди пеньок, і все. Але вже коли почали... А скільки вам років? Ну, зараз 52 буде ось у квітні. Але так як було вторгнення, то вже, слава Богу, мене сказали, що не настільки я вже і старий. Ну, я взяв відношення, бо все одно просто так в армії не забирали. Беріть чайок. Дякую, в мене була броня. Так як я в товаристві сприяння оборони України працював інженером в автошколі і викладачем заодно правила дорожнього руху і так далі, то подобне. От, то мені довелося брати відношення, і я взяв окрему президентську бригаду і попав в оркестр почесної варти. Ага, а от в оркестрі ви там граєте на інструменті? Да, звісно, так, звісно. На гітарі? Да, і на гітарі граю, і в нас багато спільних виступів, кавер-бенд у нас є такі. У нас там багато груп, кавер-бенд, кларідрум, там є й барабанщики окремо, там у нас Саша Селізньовин грає на всіх відах цих бойових цих, як той казав, барабанів, тобто бере і тубуси від гранатометів, і все, ну, дуже класно виходить. І Володя Ніка, там дуже зібралася зараз, когорта дуже потужна музикантів, які довелося піти в армію, а є можливість це реалізувати, і нам, слава Богу, начальник у нас є, Вілігорський Роман Олексійович, він дає можливість реалізувати себе і з допомогою оркестра і так далі, і тому подобне. І ми їздимо, підтримуємо бойові підрозділи, робимо благодійні концерти, збираємо кошти на паліативку. Соні Сотник ми були, концерт робили в Пепері. Збирали, ну, доволі таки потужно зібрали багато. І на бригаду збираємо, і на тепловізори, на все, що можна. Коротше, воєнні для воєнних вже і колядують. І так і в нас виходить, і слава Богу, виходить. Так, а хлопці ваші, то вже 18 теж років, будуть іти по вашій лінії? Не знаю, я, лінії. Ну, чесно, хай йдуть по своїй, за чим по моїй. Mm-hmm. Я вважаю, що діти не повинні повторяти помилок батьків. Малому 10 років, а старшому 18, він зараз вчиться на юридичний факультет в інституті. От, тому хай сам обирає, що я йому маю розказувати, ким йому в світі бути, і де йому падати і підніматися. А він хоче взагалі що робити? Поки не знаю, вчиться поки. Хоче вчитися, йому подобається це. Він з комп'ютерами дуже дружить, йому подобається ходити на судові засідання. Можливо, мабуть, світила юриспруденції України, я не знаю. А дружина, от наскільки підтримує? Чи... На 200%. Так, хвилюється, коли ви їдете? Перші рази, коли я їздив 17-го року, чи 16-го, напевно, вона все время плакала. Вона не знала ні де. Ми уїжджали тоді, ні зв'язку ж не було нічого. Я уїжджав 2 тижні, ми фактично без зв'язку були. Ну, це справді така ваша місія. А потім вона місія, якось звикла це. Угу. Бо тиждень-два мене нема, да. Допустимо, є час, я перезвонив, нема, не перезвонив. Приїжджайте, які пісні хочуть слухати зараз? От ви... Про любов. О, я тільки хотіла сказати, що, мабуть, не хочеться про війну. На фронті треба більше... співати про дом. Про фронт треба співати тут. Нагадувати людям, що йде війна. Це от я в Дніпро приїхав, Дніпро, да, там ще повітряні тривоги, так, а в Києві вже не так відчутно, бо то, що Київ добре перекрили, і люди вже починають потрошки забувати. А воно ж бігом повертається. Ну, взагалі, відрізняються люди, які живуть в Києві, та, у Дніпрі і в прифронтовій зоні? Звісно, як же ж не відрізняються.
Ну, а що ви, ну що ви доносите киянам, наприклад? Киянам, що йде війна. І вони що треба донатити. Чути, вони повинні щоб донатити. Мати завтрашній день, треба донатити сьогодні. Знаєте, от дивно виходить так, що люди цього не ми допомагаємо армії, армія допомагає нам вижити. Так, і про на самом деле ми не допомагаємо армії. Ми її підтримуємо, і щоб вона нас захищає. Допомагає нам армія, а не ми їй, грубо говоря. Я там дав на армію. Ребята, ні. Армія захищає вас не завдяки вашим донатам, але треба підтримувати. На жаль, держава не має змоги. І такі у нас умови, що волонтери волочать дуже багато на своїх плечах. Я не буду це обсуждати з політичної точки зору, воно не має зараз ніякого сенсу. Наша справа – робити нашу справу. Нам треба зробити перемогу, а потім все остальне. Тому що якщо ми не закінчимо з цим, наші діти і внуки будуть воювати. Ну зараз дуже багато різних суперечок, люди вже і втомилися, і вже втомилися? Дехто каже, це втомилися за ті, два хто... роки. За два роки. А за 8, а за 10 не втомилися? От. У мене багато знайомих, і 10 років вже на фронті. І вони не втомилися? На минуточку, ребята, ну, ви нічого не потеряли там, що нюх якийсь. Так от я вам хотіла сказати, пане Олександре, що коли спілкуєшся з людьми, які кажуть, що ну ми вже донатили, хай інші донатять, ми вже щось робили, хай ну, інші. Хай. І це бачите, і це ось, і це зараз ніхто не створює казав, що... такі суперечки, які в суспільстві не дають можливості мати оту єдину мету, розумієте? На жаль, у нас не довели до населення, що армія не вміє не тільки наступати, але ще й відступати може. У нас же це, ми переможемо, ура, ура, і все, і всі вже побідили. Так. А на самом ділі там ідуть такі бої кровопролитні, там така м'ясорубка, що мама дорога, їм показати, скільки там загиблих і все остальне, вони волоси посивіють у них. Сьогодні ми перемагаємо, а завтра ми будемо відступати, тому що у нас немає, на жаль, того, що треба. Зараз вже така ситуація на війні, що потрібно не просто думати, а вже такі активні дії робити усьому населенню. І якщо хтось думає, що я не коснеться, він глибоко ошибається, тому що ця війна завтра не закінчиться. І післязавтра, і в наступному році теж вона не закінчиться. Їх дуже багато. Це як воші, яких вивезти з хати, не возьмемо. Їх раз протривали, два протривали, а вони лізуть і лізуть. Їх не жалко, їх ніхто не вважає пачками, сотнями там валяються в полях. Пане Олександре, ну от ваша думка, що зараз ну найнеобхідніше дніпрянам всім донести, всім киянам, всім українцям? Готуватися і вижили, пам'ятаєте, був психолог в концлагері, по-моєму, де він казав, що вижили ті, хто, незважаючи на що, робив свою справу. Він не чекав перемоги, він не чекав звільнення, він не чекав нічого, він просто робив свою справу. Кожен божий день треба робити свою справу, незважаючи ні на які політичні вподобання і все остальне. І чим ми будемо більше згуртованіші, тим легше ми переможемо. Все. Неважно на сьогоднішній момент, навіть хто в нас головнокомандуючий чи ще щось. Важлива перемога. Все остальне буде завтра, потім, післязавтра. І політичні ігри тут взагалі ні до чого. Солдату на фронті без разіці, хто сидить в штабі і планує кудись. Йому важливо ще, як спланували. Якщо будуть планувати толково, то яка мені різниця, яка фамілія, по більшому счету. Так. По більшому счету. Я не проти, я не розумію, звісно, цього всього, заміни і все. Я не політична фігура, тому я не маю права обсуждати це все. Тим більше, як військовослужбовець. Мені Понятно. Дали наказ, я виконую, що все, до свидання. Ну, якщо він толково продуманий, якщо є проведена розвідка, проведене цей самий тренування, подивилися, як, що, чому ні? Чому не працювати з таким командиром? Звичайно. Все. Тим більше, зараз прийшли ну, більш-менш досвідчені, ще він Сухаревський, от людина, яка взагалі розпочала війну. Він перший відкрив вогонь. Барсук, він був цим морським піхотинцем, ну, командиром барсуків. І тоді ж, як полізли, не буду казати хто, не знаю, можна в ефірі казати, свина собака чи ні? Там. Ну, вже сказав, так? Да? Він перший відкрив вогонь. І він зараз йде зам командуючого. То я думаю, що він не буде відкладати на потім питання, які треба вирішити зараз. Да, дуже багато питань і в армії є, але якщо ми її перестанемо підтримувати, ми будемо тоді кормити чужу. А вони, ну, їхня задача нас знищити. У них немає взагалі ніяких вопросів. Вони просто нас прийдуть і вб'ють всіх. Всіх жінок, дітей, бабушек, їм без разниці. Вони не люди, вони не животні, вони просто вид, який уничтожає вокруг все. Пане Олександре, знаєте, от хочеться все одно завершити на якійсь такій ноті, щоб не тільки розуміння прийшло, а ще і бачення того, що є світло в кінці того тунелю. От. І ми вас не відпустимо без
пісні? Без пісні? Ага. Може 4-5-0? Так от, що залежи робиш. Дякуємо. Та ладно, нема питання у своїх. 4-5-0. Наші птахи по небу свободу несуть. І весні час вертатись настав. Побажаю всім нашим 4-5-0. І всім тим, хто чекав. Всім живим побажаю в родину вернись. Навіть тим, хто у вічаї впав. Всім бажаю 4-5-0, як колись. Навіть тим, хто не дуже чекав. В окопі сьогодні під зливою куль бій веде від нашесть. Від душі побажаю 4-5-0. Всім військовим повага і честь. Вернемось додому, свій час не марнуй. Новий день настає. Неодмінно все буде 4-5-0. Бог нам крила дає. В серцях наші шрами, та ти не сумуй. Всі загиблі там вічно живуть. Та я вірую буде 4-5-0. І сади, знов сади зацвітуть. Наші птахи по небу свободу несуть. І весні час вертатись настав. Побажаю всім нашим 4-5-0. І всім тим, хто чекав. І всім тим, хто чекав. Олександр Клєц, 4-5-0. Дякую. Усім дякуємо вам. Дякуємо, що приїхали до Дніпра, що їздите і по Україні зараз і буваєте на нулі, і що підтримуєте усіх нас, усіх, кому це потрібно, кому важливо, доносите саме ту інформацію, яка зараз повинна бути у кожному вусі українському. Обов'язково. Дякуємо вам. Дякую вам. Автор та виконавець пісень, бард, волонтер, людина з великої букви. Байкер. Олександр Клєц сьогодні був у нас, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Yeah.